Задля підтримки економіки країни та розвитку малого та середнього бізнесів Закарпатська ОВА розробила проєкт, у рамках якого діючі підприємці та закарпатці, які лише розпочинають свій шлях у бізнесі, мають можливість отримати грант у розмірі до 200 тисяч гривень. Щоб стати учасником цього конкурсу, претенденти мають бути громадянами України старшим віком, ніж 18 років, і такі, що хочуть займатися підприємницькою діяльністю, також це можуть бути вже діючі підприємці, які здійснюють діяльність не більше, ніж 3 років, або здійснюють діяльність більше, ніж 3 роки, але протягом останніх 3 років внесли в реєстраційні документи нові види діяльності. Аби долучитись до конкурсу, охочі мають подати відповідну заяву та список реєстраційних документів. Подавати заяви ж можна з 1 до 30 липня 2024 року на порталі «Допомога Закарпаття». Головною умовою є реалізація бізнес-ідеї в межах Закарпатської області, інформує Ігор Яворський. Якщо проект був відібраний конкурсною комісією, то протягом 6 місяців підприємці зобов'язуються використати і реалізувати свій проект, а також протягом наступних 2 років не припиняти свою діяльність. Роман Теребій пояснює, ця програма є необхідною, аби забезпечити підтримку економіки. Нам потрібно забезпечувати розвиток економіки. Держава має функціонувати як єдиний механізм, мають продовжуватися соціальне забезпечення, має продовжуватися пенсійне забезпечення, має їздити транспорт, має надаватися комунальні і інші соціальні послуги. Це все можливо тільки, якщо у нас працює бізнес. Саме тому розроблена така програма обласної військової адміністрації, де кожен учасник, навіть маленький бізнес, може отримати відповідну допомогу. Взяти участь у конкурсі можуть внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території Закарпатської області. Фінансування проєкту відбувається коштом з обласного бюджету. Аби взяти участь у проєкті, потрібно надати наступні документи. Бюджет проєкту розподілений наступним чином. 30% – це проєкти, які можуть бути подані внутрішньо переміщеними особами, учасниками бойових дій 2014-2024 року або членами їх родин. 20% – це проєкти, які реалізуються на території гірських населених пунктів. І 50% – це всі інші проекти у всіх інших сферах, які відповідають умовам та положенням конкурсу. Минулоріч вже 12 підприємців скористалися програмою та освоїли кошти для розвитку власної справи. Активними учасниками є робітники сільськогосподарської, аграрної та промислової сфер. Таким чином підприємці мають можливість отримати допомогу. Охочі прийняти участь можуть звертатися за консультаціями до районних адміністрацій та Закарпатської ОВА.